Це, дівчатки, це не треба, тільки цигарка, це для мами, для всіх. Повірте, будь ласка, ми це перенесли, це дуже треба. Ця жінка роздає перехожим аж ніяк не рекламні буклети. Це застереження жінкам, як уникнути однієї з найбільш розповсюджених хвороб – раку грудей, яка з кожним роком тільки молодшає. Громадськість не завжди цікавиться нашими проблемами. Вони цікавляться цими проблемами тільки в той день і в той місяць, коли ми про неї говоримо. А фактично про цю проблему треба говорити кожен день, тому що хвороба дуже помолодшала. І дуже страшно дивитися, коли до тебе приходять жінки, яким 22, 20 років, 25. Якщо раніше це була тенденція 50 і вище, то зараз 37 років – це закономірність. Що це за недуга, знає і ця пані. У віці 47 років жінка почула страшний діагноз – у вас рак. Але мужньо і без страху прийняла цю новину. Лікарі діагностували захворювання на другій стадії. Це і допомогло жінці вижити. За 2 роки пані Марія повністю вилікувалася. І зараз має що сказати жінкам. Прийняла легко, я не знаю, я весь час, навіть можу сказати, що я не то, що я боролася, я щось була уверена, що я переможу це. У мене не було страху того, що я не зможу, чи це іменно мене, як кажуть, настигло. У мене не було страху. Як і по сьогоднішній день, я це вірю, що є вихід і жити можна. У зоні ризику жінки, які відмовляються годувати грудьми, у кого перші пологи після 30 років чи відсутність пологів після 30-40 років, ожиріння, мастопатія або спадкова схильність. Для вас, для мами, для сестри, дуже вам дякую. Але рак – це не вирок і не причина опускати руки, заспокоюють лікарі. На перших стадіях це цілком виліковна хвороба, як це вже довела пані Марія. Але якщо тільки жінки перестануть відкладати похід до лікаря. Якщо ми говоримо там, де перша стадія, ми можемо майже гарантувати до 92% безбідного, безпроблемного, без рецидивів, без метастазів подальшого життя, то ситуація з занедбаними випадками набагато гірше. Скажімо, в 10 і в 100 разів менш витратно, більш дешево, ніж ведення лікування занедбаних випадків в 3-4 стадії. В 4 стадії, на жаль, завжди прогноз негативний. Лише за поточний рік в Закарпатті майже 40 випадків діагностованих з раком молочної залози. Половина з них на останніх стадіях, тому медики наполегливо рекомендують щорічно проводити ультразвукове дослідження. А жінкам за 40 – доповнити його і мамографією. А як профілактику – правильно харчуватися, відмовитися від шкідливих звичок та слідкувати за своєю вагою.